Сирійська армія продовжить наступ на Східну Гуту, попри оголошене 30-денне перемир'я. Про це заявив президент країни Башар Асад. Операцію він назвав боротьбою з тероризмом. За даними Сирійської обсерваторії з прав людини, урядові сили захопили вже чверть території Східної Гути. Нагадаю, наступ на анклав, який утримують повстанці, триває вже понад два тижні. За цей час загинуло близько 700 мирних жителів.